Доброго дня, шановні друзі! Це знову про карате. І сьогодні ми проведемо таке коротке інтерв'ю з дуже важливою людиною в нашій федерації, зокрема в нашій збірній. Це Тетяна Куртян, майстер спорту міжнародного класу, кандидат медичних наук, доцент кафедри спортивної медицини. Добрий день! Доброго дня! Про цю людину можна говорити багато і надзвичайно поважаю, люблю, бажаю зі своєї сторони, тому що багато років пропрацював з нею на тренерській ниві. Ну і тепер хотілося б просто більше розкрити цю людину для суспільства, тому що вона знаходиться постійно в певних кулуарах, вона постійно в тренувальному залі, вона постійно зі спортсменами. І ми завжди бачимо тільки успіх спортсмена, та? Але не бачимо тих людей, хто є за їхньою спиною. Тому ми будемо робити певні інтерв'ю так само і з різними тренерами, лікарями і так далі. Ну і перше запитання до Тані. Таню, коли тобі взагалі от прийшло, скажімо, така ідея стати власне спортивним лікарем? Ну, зрозуміло, що коли вчилася в інституті, всі, коли приходять, мабуть, вчитися в медінститут, одразу хочуть бути хірургами. От, але я розуміла, що це надто чоловіча робота. І на той момент ми тренувалися, виступали на змаганнях і завдяки, в принципі, нашому сенсею. Це ми говоримо про Валерію Васильовичу. Валерію Васильовичу, так. Він мене завжди запитував, а що відбувається зараз всередині в організмі, а що відбувається за тих умов. І тебе, поступово... тебе як лікаря питався? Так, угу. Так. І мені поступово ставало це цікавіше, і я стала цим цікавитися більше. Угу. Ну і потім можу сказати, що взагалі мені в житті повезло з вчителями насправді. Бо спочатку були гарні тренера, а потім повезло мені, я попала вже до професорів в медичній сфері. І не можу не згадати свого першого вчителя, професора Полянську Оксану Степанівну, яка в принципі мене взагалі ввела в медицину як в науку, ознайомила з цим процесом мене, і мені стало ще цікавіше. І зрозуміло, маючи такий симбіоз практичного спортсмена і вже маючи навики медичних знань і навики, перші навики наукових досліджень, то мені стало цікаво. І таким чином почала розвиватися в цьому напрямку вже. А як взагалі потрапила в збірну? Тобто багато цікаво людям, з чого взагалі почалась ти в національній збірній команді України? Ну, перш за все, це завдячуючи, ну, мабуть, тобі, співпраці з тобою, тому що і ну, для всіх сьогодні... ми знались купу років, тому це, ну, якби нормально, тому я знав, що людина в тій сфері, людина цікавиться цією сферою, ну, і, відповідно, тоді запросив Тетяну до співпраці. Так, я якраз завершила навчання в аспірантурі, завершила захист дисертації, переїхала до Києва і почала вже безпосередньо працювати в спортивній медицині. Мене запросили на кафедру вже в Києві працювати. І якраз вже тоді ти мене запросив до співпраці більш плідно зі спортсменами. Зрозуміло, що я не могла лишити себе такої можливості розвиватися в цьому напрямку, оскільки вже я розуміла, що це моя стезя, мені це цікаво, і я вже почала заглиблюватися в ці всі процеси. Угу. Як ти можеш характеризувати, наприклад, свої стосунки з спортсменами збірної? От багато хто тебе називає, там, скажімо так, мамою нашої команди. От, скажімо, як ти взагалі, от як ти відчуваєш свою функцію в команді? От хто ти? Завжди хотіла бути другом. Тому що я знаю, що таке спорт, це нелегко, це важко. І насправді, коли вони знаходяться, всі спортсмени, без винятку, коли вони довго знаходяться в умовах збору, коли вони довго знаходяться в умовах плідної такої, скажімо, роботи, підготовки, їм це важко і морально, і фізично, і психологічно, і це все, безумовно, на них відображається. І я хотіла для них, в першу чергу, бути другом, лікарем-другом, для того, щоб зробити їм, допомогти їм, щоб їм було легше цей весь шлях пройти, скажімо так.
І поступово якось так конект відбувається не одразу. Зрозуміло, що кожна людина не завжди може підпустити до себе близько лікаря, бо є деякі, ну, моменти особистого характеру, тобто людина має навчитися довіряти іншій людині. На це потрібен, безумовно, час, але, в принципі, з нашою збірною я можу сказати, що в мене цей конект, в принципі, відбувся. І насправді я задоволена своєю функцією для них, тому що якщо насправді буде якась проблема, то вони прийдуть мені і скажуть, і ми будемо вже шукати шляхи вирішення цих питань. Ну, в першу чергу, це здоров'ям пов'язане, яке є їхнім робочим інструментом для реалізації, в принципі, завдань, які вони самі собі ставлять, і які ставлять їм тренера. Угу. Ну, але взагалі взаємовідносини от між спортсменами, наскільки от вони, скажімо, зразу відкриваються лікарю, тому що, ну, от я поясню зі своєї точки зору, от для чого мені потрібен був лікар, наприклад, в команді, коли там я працював зі збірною, я розумів, що для команди потрібен лікар, він виконує в першу чергу не тільки там допоміжну роль свою, тільки лікарську, але це є як психолог. Тобто це, знаєте, от психологічно для мене, я розумію, що я можу до когось звернутись на змаганнях, мені там хтось може пальчик перемотати, ще хтось, просто запитати, як в мене справи. Тому що тренер, насправді, він сконцентрований на інших речах. І от я скажу чесно, ти ж ще й таку психологічну функцію виконувала для багатьох, тому що такий момент турботи. От, ну, для кожного з них. Мабуть, це що так. Спочатку це якось, да, в мене починалося з суто професійної точки зору, але потім ти розумієш, що воно трошки зміщується в гранях емоційних, і спортсмен підпускає тебе ближче до цього. І іноді достатньо просто ти розумієш, що на когось треба просто подивитися, в когось треба просто за спиною постояти, біля когось треба просто рядом посидіти, а комусь треба сказати, та що ти, не, все буде добре, ти справишся і все буде нормально. Тобто, ну, це вже робота з кожним окремо з наших спортсменів. Але з нашими спортсменами, з нашою командою дуже комфортно працювати, бо вони всі горять процесом, їм подобається це, вони розуміють важливість кожного етапу підготовки, вони надто дисципліновані навіть, я би так сказала. І це робить роботу з нашою командою надзвичайно комфортною. Добре, а от з цього випливає і наступне запитання. От, наприклад, от мотиваційна складова. Ну, ні для кого не секрет, що там є якась там, можливо, там ставка в міністерстві, ну, вона є, очевидно, є якісь там призові, ну, насправді ті кошти, вони не є, скажімо так, великі, бо наша, наприклад, останньою співпраця починалася з того, що, ну, я не пам'ятаю скільки, ну, рік, я думаю, що більше, тобто я, наприклад, сам особисто вкладав свої гроші, щоб ти їздила на змагання з нами, щоб ми це, тому що тоді ще від федерації в нас не було, скажімо, ну, такого, не то, щоб розуміння, ще, напевно, можливості ще таких не було, да? Ну, і зараз, скажімо, то у нас така фінансова складова, вона не є, скажімо, такою великою, да. От з чого ти вибираєш цю мотивацію? От де ти знаходиш ці сили? Бо я просто от перед самим от тим, скажімо, запитанням, от я скажу одне: от спортсмени, ми часто зіштовхуємося з тим, що спортсмен губить мотивацію. Типа, але вони ніколи в житті не задаються питання, чи там, наприклад, тренер може загубити мотивацію, чи лікар може загубити мотивацію. У нас же всіх є такі психологічні качелі. От де от ти це знаходиш? Тому що насправді ми всі приїжджаємо зі змагань, як витиснути лимон, да, і треба наступний, і старт, а тут десь не якесь нерозуміння, а тут десь якийсь мікро-міні-конфліктик, і п'яте-десяте, а тут ще, скажімо, і фінансова нагорода не є якоюсь великою. От що тебе спонукає постійно з ними працювати? Ну це ж кропітка робота, це ж не тільки в залі, це ж, ну, протягом, так, це постійно, всього періоду. Так, так. Ну, ну от що ти знаходиш в собі, які слова? Насправді об'єм роботи, він не, ну, його не можна виміряти якимись коштами. Насправді, дійсно, це, ну, надзвичайно малі кошти, які ми там отримуємо з цього всього, і там і зарплатні, і доплати якісь, так, це неможливо з цим порівняти, але насправді в певний якийсь час я стала таким, можна сказати, фанатом спортивної медицини, і мені стало цікаво
працювати іменно як спеціаліст. Бо раніше я була спортсменом, потім я працювала тренером, з дітками працювала, і мені було цікаво, я завжди цей процес спочатку сприймала. Можна так сказати, що ти на них набувала руку? На наших спортсменах? Да. Так. Тобто так. Ти на них теж вчилась? Так, я на них вчилася. І відповідно на то, що там десь був якийсь недостаток фінансів, цей недостаток фінансів, скажімо, ти його вкладала в свою освіту. Ну, можна ну, так назвати. Так, да. Да? Так, в принципі, так. Да. Тому що іншої можливості в мене би не було, це 100%. Ну, тут тобі дали збірну. І тут мені дали можливість, тренуйся. І просто треба було її не упустити, цю можливість. Я працювала максимально, старалася зробити так, щоб був результат максимальний. І зрозуміло, що коли ти вже стаєш фанатом своєї справи, я завжди хотіла навчитися сприймати тренувальний процес крізь призму медицини. Угу. І от нарешті зараз я до цього прийшла. І добре. Мені вже стало цікаво. Таня лікар 10 років назад, коли ми тільки розпочинали, і Таня лікар зараз. І це дві різні Тані? Кардинально різні чи ні? Ну, як Тані – ні, а от як лікар – да. Ну, от я маю на увазі. Тому що я зараз хотіла навчитися сприймати спорт крізь призму медицини. Це надзвичайно важко, тому що необхідно робити синтез знань із фізичної підготовки, і з загального фізичного розвитку, і з медицини. Тобто це така спеціальність, яка вона дуже вузькопрофільна, і вона потребує синтезу знань з декількох напрямків, скажімо так. І добре. Це надзвичайно я цікаво. От, ну, я тебе особисто, скажімо, вважаю дуже крутим спеціалістом. А чи ти от себе вважаєш крутим спеціалістом на сьогоднішній момент? От ти вже можеш сказати, да, я крута? Ну, мабуть, ще ні. Тому що медицина така наука, що тут можна постійно розвиватися. І... Ну, ти зараз лукавиш чи ти серйозно зараз говориш? Ні, я серйозно кажу. Тому що мені завжди кажеться, коли ми їдемо десь на виїзд, і є інші лікарі, от я дивлюся, як вони працюють, там, ну, якісь такі медичні нюанси, так? І я розумію, що, можливо, десь щось я знаю краще, але є десь моменти, в яких мені ще треба розвиватися. Угу. Ну, дивись, тренер – це істота, яка, скажімо, я завжди говорив, що тренер – це не той, хто має погладити по голові і казати, що, типу, і бути постійним супортом. Тренер – це та людина, яка іноді створює спеціальні якісь провокації для того, щоб спортсмена, ну, тяжко, скажімо, спортсмена змобілізувати, якщо ти бачиш, що там емоційно він внизу, щось там не то, іноді треба, ну, скажімо чесно, дати такого ляпаса, можливо, mm-hmm. психологічного, включити його, ну, і це. Тому я завжди говорю, що самий офігенний тренер – це той, якого любить і ненавидить спортсмен одночасно. Для мене це саме офігенний тренер. Ти погоджуєшся з цим? Ну, так. Да. А тепер провокаційне питання. З ким найлегше і з ким найважче працювати в нашій збірній? В нашій збірній найважче працювати з топовими спортсменами. Найважче? Найважче. Угу. Тому що топові спортсмени, вони екстраординарні, вони нестандартні. До них завжди треба шукати підхід. І навіть якщо ти, от, ну, вже скільки років я працюю з нашими спортсменами, мені кажеться, що все нормально, все добре. І тут раз він щось таке викидає або вона, і ти не розумієш, як все було нормально, ніби вже все, схема була опрацьована, там якась робота проведена, а тут раз і... От, хтось собі щось придумав. Хтось собі щось придумав, бо він думає, що він знає краще. Ну, я не заперечую. Я тоді просто роблю півкроки назад, відступаю від цієї ситуації, відпускаю момент. І потім, ну, якось, знаєте, такий вираз є гарний, прийде коза до воза, знаєте. Mm-hmm. І воно якось так виходить, що ситуація так випливає, що людина розуміє, що... він не стягує сам, або вона не стягує сама. Mm-hmm. І навіть якщо вони там роблять самі якісь кроки, то все одно їм з кимось треба порадитися. Ну, все одно зі сторони допомога потрібна однозначно, причому нам всім. Так. А скажи мені, будь ласка, а ти от, як ти вважаєш, може от бути спортсмен успішним, хорошим, якщо в ньому нема там егоцентричності, егоїзму і так далі. Ну, тобто ми ж розуміємо, що багато от процесів, багато от таких от притьорок, воно із-за якоїсь там егоцентричності, егоїзму і так далі. Може бути успішний спортсмен, не егоїст, скажімо так?
Ну, я думаю, ти що ні. Кожний, ну, взагалі кожна людина така лідер, вона має мати якісь нестандартні якості. Mm-hmm. І якби всі люди були стандартні, то це б маса. Я більше скажу, це ж плюс. Це ж ми зараз не про мінуси, да. Це зараз ні, про плюс. Ні, це плюс, це навпаки, я також вважаю, я взагалі що це плюс. Я вважаю, що декому зі спортсменів збірної взагалі тої егоцентричності трошечки не вистачає, так. Не вистачає так. До себе. Я ось з цим я то також погоджуюсь. У нас є деякі спортсмени, які чомусь до кінця не можуть собі то розвинути. І це саме це їх підштовхне. Mm-hmm. А вони ніби самі себе закривають якби в коконі. Але з іншого боку, я думаю, що це вплив сім'ї. Mm-hmm. Тому що є, знаєте, деякі сім'ї, ну от, наприклад, де дитина дуже гарно вихована. І вона цим вихованням своїм, вона стримує себе в таких моментах, де... Це ми зараз про плюсовичка говоримо, так? Да? Ні, ну так воно є, але іноді треба дожати до кінця, а він не дожимає, бо він дуже вихована людина, розумієте? Ну, ні, я думаю, що насправді там, можливо, трошечки ще не вистачає того досвіду, але дійсно, я завжди говорю, коли людина виходить на татамі, я завжди говорю, ну, з якою психікою треба виходити, да? По суті, ти виходиш на татамі забрати в людини щось. Тобто, в даному випадку, перемогу. Перемогу. Як можна забрати перемогу на добрій, ну, на добрій якщо психіці? Якщо ти згоден там, завжди і, ділитися. Ти, типу, ділитись, згоден, ти це вот. Бо тебе навчили. От, власне, тоді оце от егоцентричність, егоїзм, оце от все, воно вкупі. Тому що ти виходиш забирати. Знаєш, ну, всі ми там, скажімо, не знаю, там, ну, ти, можливо, менше, а може навіть і ні. Всі ми родом з вулиці, і всі ми прекрасно розуміємо, для того, щоб, там, умовно кажучи, там, 90 до вулиці в когось щось забрали, то тебе не можуть прийти з гарним обличчям і чемно попросити в тебе віддати. Дати то чи то. Ну, тобто ми ж розуміємо. Да? Тобто, це має бути агресія, це має бути якісь такі речі. Тобто, ну, це має бути дійсно. Ну, я тут вважаю, що дійсно, можливо, комусь цього не вистачає, але над цим треба працювати. Насправді, це ті речі, які тренуються. Ми ж не були всі зразу впевнені, всі на 100% в певних там ситуаціях. Безумовно. І так далі. Я думаю, що в декого все буде вже добре. Наступне запитання. Як ти відчуваєш, цінують твою роботу чи не цінують? Як я відчуваю? Так. Ну, по людських, можливо, якихось таких от моментах. Ну, в першу чергу, по людських якостях. Зрозуміло, якщо людина підійде і скаже дякую, то я розумію, що вона подякувала щиро. Ну, так і є. Ну, завжди. Ну, я, да, в нас, ну, це важливо. Важливо, важливо сказати питань. Дякую. Важливо, інших там якихось моментів немає, але можливо... Для тебе це найкраща винагорода. Так, насправді, так. Да. Насправді, та людина, якій я допомогла, і вона мені каже дякую, то це... Я вже від цього кайфую. Добре. Тань, які плани на майбутнє? От що ти від себе хочеш? Ну, от як ти я завжди бачиш? Мріяла бути молодим професором. І, добре, а ще от я тебе наштовхну на одну мрію. Головний лікар, наприклад, делегації на Олімпійські ігри. От є в тебе така мрія? От ставиш ти себе перед собою таку? Ну, насправді це не є головна мрія. Я просто вважаю, що це один із етапів розвитку. Ну, ти ж вмієш бути, ти ж вмієш бути босом. Ну, тобі буде ну, вмію, але я думаю, що просто на все свій час. Я розумію, що це політичні моменти. Ну, да. Тобто з політикою ми працюємо. Ми ж це от таке. Я маю на увазі, все одно воно має бути від бажання. Ми зараз говоримо відкрито, типу, да чи ні? Я думаю, що це просто один із етапів розвитку, да чи ні? Але воно буде. Буде. Безумовно, буде. Окей, окей. Да. У нас на це мені дуже важливо. Я люблю, коли люди ставлять цілі перед собою і я думаю, що це буде і не дуже так відтягувати можна це. Добре. І от ще одне таке, от, не знаю, запитання, не запитання. От через, скажімо, 5-10 років, от як ти бачиш нашу збірну? От нашу як вона, збірну? Як вона мала би виглядати? Ну, мені завжди хочеться, щоб вона була топовою. І щоб ми змогли втримати отой потенціал. Ну, 5-10 років це вже не лишиться нікого, хто зараз є в збірні. Ні, я кажу за потенціал. Я хочу за те, щоб 5-10 років, щоб молоді ті, які заходять. Бо насправді в молодіжці в нас є дуже багато молодих спортсменів, які є якісні. І з якими гарно, цікаво працювати. І я думаю, що...
якщо все гарно складеться і буде гарно проведена селекція і сформований весь потенціал в, ну, в потрібне русло, то думаю, що все буде добре. І я минуле інтерв'ю ми записували, аналізували світні ігри з Ігорем Арестовичем, заслуженим тренером України. І ну, мені насправді взагалі дуже сподобалося його взагалі аналітичний склад розуму і те, про що він говорив, про ту всю аналітику, то він нам ну, говорив нам всім про те, що в Україні, мабуть, зараз найкращий контингент тренерів. І от наступне таке запитання: а як тренери? Тренери працюють взагалі з тобою, як з лікарем? Вони радяться про щось? Чи в основному це така робота тільки зі спортсменом? Ну, на жаль, не всі тренери розуміють роль лікаря в цьому процесі. Я думаю, що це пов'язано зі старим таким шаблоном, що якщо лікар є, то він завжди там хоче відсторонити спортсмена, і не всі тренери вміють сприймати лікаря як свого союзника. Так. Коли більшість тренерів це зрозуміє, то я думаю, що і не тільки в нашій збірній, а взагалі в нашій державі спорт вийде на зовсім інший рівень. Угу. Це стосується, от, наприклад, після всесвітніх ігор, я це можу сказати 100%. Тому що є команди, які побачили в перший раз лікаря на тренуванні і кажуть: лікар з нами на тренуванні? Що ви тут робите? Угу. Я кажу, я вам заважати не буду, я вам допоможу. Ну, це, напевно, тільки лише пов'язано, наприклад, з всесвітніми іграми, тому що там не олімпійські види спорту, і там є дійсно види спорту, де недостатньо ще уваги, скажімо так. І в олімпійських збірних також, не всіх збірних не є всіх лікарі. Не всіх є лікарі. Обалдеть. І це проблема. Просто я, наприклад, всесвітні ігри, ну, там, будучи на декількох іграх і потім побуваючи на олімпійських іграх, я розумію, що всесвітні ігри, олімпійські ігри, ну, це... Вони відрізняються, це... так, да? Вони відрізняються. Це взагалі, да. Це зовсім інші рівні підготовки. Перший рівень підготовки. Далі дуже багато топових атлетів ігнорують ті ігри, тому що вони в їхніх державах не котируються, наприклад, да? Вони не отримують за це кошти. Так. Наприклад, говорити там навіть про карате, про наше, да? Наприклад, повна відсутність цієї збірної Туреччини. Повна відсутність там деяких топових спортсменів, яке би змінило точно би розклад сил, 100% би змінило би розклад сил. Тобто ми говоримо про те, що якщо Олімпіада – це для всі, там всі туди, всі все, це фокус, це все, то, наприклад, всесвітні ігри, там навіть типу, золота медаль зі всесвітніх ігри, ну ми розуміємо, що да, це олімпіада для неолімпійських видів спорту, але от будучи на всесвітніх іграх і будучи на олімпіаді в плані професійної цієї підготовки і от зі своєї сторони лікарської, це ж різні змагання? Різні, різні. Безумовно, різні, але, на жаль, сьогодні є навіть в Олімпійському департаменті Міністерства молоді і спорту є команди олімпійські, в яких відсутній лікар. І це, насправді, дуже велика проблема. Це піпець, насправді. Так, це велика проблема, і це проблема систематична, тому що на рівні державному не бачить, наприклад, Міністерство охорони здоров'я структурного функціонування спортивної медицини. Як на мене, немає нормальної просто комунікації між міністерствами і немає чіткої візії, як би це мало як це має працювати, так. Тому що ще є ж момент з допінгом і так далі. Є багато питань, є дуже багато питань, і, насправді, лікари закриває ці питання, і безумовно, я працюючи на кафедрі, яка займається підготовкою спортивних лікарів, наразі нам дуже сильно обрізали можливість навіть підготовки і подальшого розвитку системи спортивної медицини в Україні. І насправді це дуже велика проблема буде. Бо зараз ще є лікарі попереднього, скажімо так, покоління, є вже сформовані лікарі, які навчалися вже у нас, так, молоді лікарі спортивні. Але наступну плеяду спортивних лікарів вже буде надзвичайно важко підготувати, бо немає системи, вже та система, яка була, її майже знищили. І це буде реальна проблема, буде надзвичайно велика проблема. Таня, скажи, будь ласка, от, наприклад, ти як лікар, от я пам'ятаю нашу співпрацю, тому ти от завжди от, там, звертала увагу мою, там, придивись на того спортсмена, бо в нього там щось не окей, в нього щось не так, в нього це яке. Я потім там звертав увагу, скажімо, на певного спортсмена, і ти давала таку досить скажімо, об'єктивну картинку. От по яких аспектах ти, скажімо, ти дивишся на них? От ти от бачиш, наприклад, перед стартом, що от він зараз покаже результат, а цей не покаже результат. Ну, ти отаку прикидочку для себе в голові собі складаєш завжди? Так. Да.
Да? Да. Тобто ти чітко по тому, як людина розминається, що вона робить і яка в неї менталі, ти типу, можеш сказати по тому, чи вона зможе. В принципі, да. В принципі, і тому я, наприклад, дуже полюбляю оці тренування останні, прикидочні, да, оці, що йдуть перед змагання, останні ці. От на них дуже видно, в принципі, чи потенційно може ця людина дати результат той, який тренер заклав в нього, чи він ще не вийшов на той пік форми, чи є ще час на те, щоб якимось чином це стимулювати, чи він не дасть той результат. Тобто ми вертаємося знову до того, що насправді навчально-тренувальні збори, які проводяться перед стартом, це надзвичайно важливий період ще і для лікаря, для того, щоб подивитись, прикинути і потім підкоригувати. І підтягнути, да, підкоригувати, можна підтягнути ще наприклад, ту саму метаболічну підтримку нутритивну, відкоригувати там деякі моменти, щось зняти, щось замінити, щось покращити можна і попрацювати активно з тими схемами, які вони вже приймають там постійно, да, і це, ну, дійсно може так підштовхнути, скажімо так, останній оцей ривок зробити, і воно допомагає. Угу. Ну, хочу всім на тій мажорній ноті ми і завершимо наше інтерв'ю. Хочу всім нагадати, що в нас була людина, яка є в нашій федерації дійсно заслуженим лікарем. І я впевнений, що вона ще буде заслуженим лікарем України. Це Тетяна Куртян, це наш лікар. Ми з Олександром Тонкашкуром її ще називаємо Кнопочкою. От, це її нікнейм. Дуже хороша, класна людина, так що молоді спортсмени, ті, які будуть і мають плани захищати нашу країну на міжнародному рівні, на найвищому рівні, співпрацюйте з цією людиною, вона класна, відкрита, і ви отримаєте однозначно купу бонусів у вигляді своєї впевненості, нормального самопочуття, якихось рекомендацій і так далі. Тому сучасний спорт неможливий без медицини, це аксіома. І тому всім хороших спортивних результатів, а нашій збірній команді серед студентів, які зараз на наступному тижні будуть представляти нашу країну, свої університети, на іграх, на європейських іграх серед студентів в Лодзі, їм успіху, хороших, класних перемог для нашої країни. Всім до побачення. Це була про карате. І це була Тетяна Куртян. Дякую. До побачення.